Євросоюз ризикує зустріти 2021 рік без бюджету. Польща та Угорщина досі блокують ухвалення багаторічного кошторису та реанімаційного пакету постковідної допомоги. Брюссель висунув ультиматум. Якщо не поступляться, взагалі залишаться без європейських грошей. Хто програє у такій ситуації, більше розкаже Олена Абрамович. Бюджет на 7 років та фінансовий пакет відновлення економіки у Брюсселі ніяк не ухвалять уже рік. До 2021-го залишилось всього кілька тижнів, а щодо розподілу коштів у новому році тут досі рішення немає. Останню спробу лідери Євросоюзу мають зробити на саміті у четвер-п'ятницю, і хтось комусь мусить поступитися. Це вирішальний тиждень, який вимагає зусиль від усіх нас. Ми ведемо закулісні перемовини, аби знайти рішення, яке ухвалять усі 27 країн-членів. Є чіткі сигнали від багатьох країн-членів про те, що зміну механізмів верховенства права не може бути. Питання верховенства права – це, власне, головна проблема перемовин. В Брюсселі вирішили, що кошти з нового бюджету не даватимуть тим країнам, де є проблеми у роботі суддів, а також дотримані свободи слова та верховенства права загалом. І такими країнами можуть стати Польща та Угорщина, щодо яких Брюссель уже веде розслідування. Саме тому Варшава і Будапешт і наклали вето на бюджет. Союз, в якому європейська олігархія сьогодні карає найслабших і штовхає їх у глухий кут, це не ЄС, до якого ми приєдналися. І це не ЄС, який має майбутнє. Якщо не розблокують бюджет, тоді ЄС вдасться до плану Б, заявили в Брюсселі. А це означає, що фонд для відновлення економік на 750 мільярдів євро запуститься для 25 країн, тобто без Угорщини і Польщі. А замість річного бюджету ЄС задіє надзвичайну процедуру, коли річний обсяг коштів поділять на 12 частин і розподілятимуть окремо щомісяця. Аутсайдерів обіцяють поставити в кінці списку пріоритетів, тобто їм дістанеться найменше коштів. Аби востаннє порадитися, як діяти, угорські та польські прем'єри зустрілися у вівторок ввечері у Варшаві. Віктор Орбан запевнив, все буде добре. Німецьке головування працює над пошуком якогось рішення. І, звичайно, ми маємо певні контакти на рівні експертів. Наскільки я знаю, є надія, ми дуже близькі до досягнення домовленості, яка стане перемогою і хорошим результатом як для Польщі і Угорщини, так і може бути хорошою для Європейського Союзу. Варшава та Будапешт постраждають за будь-якого сценарію. Або їх позбавлять європейських грошей за те, що блокують бюджет, або ж за порушення верховенства права. Для інших країн ЄС, звісно, вигідніше було б розпочати рік із затвердженим бюджетом. Бо сценарій надзвичайного плану передбачає дещо менші видатки. І європейські бізнес-асоціації уже висловили свою стурбованість щодо цього. З Брюсселя Олена Абрамович, подробиці, Європейське бюро телеканалу «Інтер».